Всі громади краю активно готуються до опалювального сезону. Тим паче, у зв'язку з війною, що зараз триває в Україні, постачання російського газу в Україну частково припинено. На Іршавщині підприємство «Лігніт Плюс» займається видобутком вугілля наземним способом, обсяг якого складає близько 10 тисяч тонн на рік. Реалізовують продукт у межах країни, каже директор товариства. Про експорт наразі мова не йде у зв'язку з військовим станом. Зазвичай на протязі року підприємство добуває до 10 тисяч тонн вугілля, яке ми реалізовуємо для місцевого населення. На експорт зараз підприємство не відвантажує вугілля, тому що в період воєнного стану є заборона на відвантаження вугілля. А також у наших іноземних партнерів немає великої зацікавленості у нашому вугіллі. До опалювального сезону готуємося активно і спрацюємося знову ж таки із залишками на складах. Продукт, що реалізовує підприємство на сьогодні, це вугілля дрібної фракції, ціна якого складає 2100 гривень. Реалізовують тверде паливо переважно для великих підприємств та теплових станцій. Проте попитом місцевого вугілля користується і серед закарпатців. Це вугілля дрібної фракції від 0 до 40 мм. Вартість такого вугілля 2100 гривень з ПДВ. Основним споживачем такого вугілля є теплові електростанції та великі підприємства і котельні. Зараз ми ведемо перемовини із місцевими нашим підприємством у місті Рахів, яке хоче перейти на альтернативний вид палива, саме наше вугілля, і отоплювати свої котельні саме нашим вугіллям. Місцеве населення таке вугілля споживає менше, але також на сьогоднішній день вони його споживають, але в менших кількостях, ніж зазвичай. Підприємство працює на внутрішній ринок, адже за кордоном присутня велика конкуренція, каже Максим Мандриков. Проте виходити на новий рівень планують та сподіваються, що в подальшому на ільницьке вугілля попит за кордоном зросте. Тому що була велика конкуренція із російськими поставками, і вони забезпечували свої потреби саме тим вугіллям. Надіємося, що в зв'язку із санкціями, які ввели проти агресора, можливо, іноземні партнери зацікавляться зараз також і нашою продукцією. Наразі підприємство проходить процедуру продовження ліцензії на видобуток твердого палива, повідомляє директор. Товариство займається добуванням бурого вугілля на протязі вже багатьох років. На сьогоднішній день, на жаль, товариство проходить процедуру із оцінки впливу на довкілля і очікуємо на отримання дозвільних документів для добування вугілля. На жаль, на цей момент ми вугілля не маємо можливості добувати, так як ще не отримали ці документи. На сьогоднішній день компанія плідно співпрацює з підприємством, що релокувалося у громаду Запоріжжя. Спільними зусиллями вони виготовляють вугільні брикети. Їх легко не тільки транспортувати, але й зберігати вугілля в такому вигляді. Таке вугілля ми маємо можливість також переробляти у паливні брикети. Сьогодні до нас переїхало приватні підприємці із зони бойових дій саме з Запоріжжя, з якими ми спільно плануємо виробництво паливних брикетів і будемо пропонувати його місцевому населенню як якісний паливний продукт. Підприємство перенесло свої потужності до Закарпаття та планують з вугілля, що видобувають на місцевій шахті, виробляти якісний продукт. Ми зв'язалися з керівництвом цього кар'єру і вирішили привезти обладнання сюди для виготовлення паливного брикету. Співпраця налагоджується дуже легко, тому що в нас є взаєморозуміння з керівництвом. Ну, а знайти, звичайно, було важко. Україну чекає важка зима, кажуть експерти, тому підготовка до неї повинна бути ретельною. Шахта у селі Ільниця активно працює та намагатиметься місцевим вугіллям принести тепло у підприємства та домів своїх споживачів.